Це великі перегони на 1+1. 10 команд з усієї України вирушили у неймовірну гонку навколо земної кулі. Вони підкорили вже 3 країни, подолали 11 тисяч кілометрів у небі та на землі. Зуміли вижити серед жорстоких законів арабського світу, витримати жахи шрі-ланкійських нетрів, зазирнути в очі смертельній небезпеці та пройти крізь горнила священного вогню. Позаду Дубай, Шрі-Ланка і Сінгапур. Підкорювати Сінгапур командам великих перегонів довелося вночі. Цей забіг забрав останні сили наших учасників. У перегонах різко змінилися лідери. Фінішувати першими вдалося киянам Костянтину з Яковом, батькові та сину. Сьогодні ви перші. Гонку залишили Анна та Роман, акторські подружжя з Києва. Ви сьогодні восьмі. Все. Гравців стає все менше, отже, конкуренція зростає. Але сім команд продовжують великі перегони. Вони готові йти далі крізь полум'я та воду, долаючи власний страх, приборкуючи стихії та підкорюючи континенти. Адже світ чекає на них. Подорож Азію триває. На вас чекають Філіппіни. Вирушайте до міста Пуерто-Принцеса. Наступне завдання отримаєте біля трапу літака. Ву-ху! Клас! Філіппіни. Острівна держава в Індійському океані відома завдяки двом речам. Фантастичній природі та рекордній кількості стихійних катастроф. Щороку тайфуни та цунамі забирають життя сотень філіппінців. Тисячі місцевих опиняються сам на сам зі стихією, тому на островах ви не побачите жодного розкішного маєтка. Свої будівлі місцеві зводять з підручних матеріалів, адже будь-якої миті дім може зруйнувати стихійне лихо. Команди великих перегонів вирушають із Сінгапура до Філіппінських островів. За день до цього на Філіппіни насувається тайфун Пабло. Найбільш руйнівний тайфун за останні 20 років. Команди великих перегонів іще не знають, що їм доведеться кинути виклик стихії. Вони вирушають до острова Палаван. У цьому ж напрямку зі швидкістю 35 кілометрів на годину рухається тайфун Пабло. Первая, Леша, надо искать первое, кушай. Три, четыре. Вон один. Будь ласка, два квитки до Маніли. Філіппіни. Приємного польоту з нашими туристичними партнерами Kyavia та Tickets.ua. Добрий день. Нам два квитки до Маніли. Найближчий рейс через 2 години. Вам підходить? Так. Дякую, ваші паспорти. Приємного польоту з нашими туристичними партнерами Kyavia та Tickets.ua. Спасибо. Щоб дістатися острова Палаван, команди великих перегонів повинні здолати майже 3000 кілометрів. З Сінгапура команди вирушають до Маніли, столиці Філіппін, а звідти внутрішнім рейсом до міста Пуерто-Принцеса, що на острові Палаван. Поки що епіцентр тайфуна не дістався острова, і перегони починаються за сонячної погоди. Однак на Палавані оголошено штурмове попередження, і будь-якої миті перегони може зупинити стихія. Поспішайте на Маува-стріт та шукайте Делорес. Не дозволяйте вдачі проскочити повз вас. Гравці великих перегонів повинні дістатися старого ринку у центрі міста Пуерто-Принцеса та знайти там Делорес. Делорес – це не дівчина, це трицикл. На островах є традиція давати ім'я кожному трициклу.
Новий трицикл – небачена розкіш для бідного місцевого населення, тож нашим учасникам доведеться відчути на собі увесь екстрим пересування на цих раритетах. Покажи йому, куди їхати, щоб він розумів. Знаєте? Їдьмо! Поспішайте на Малвар Стріт та шукайте Долорес. Знайдете Долорес, знайдете наступну підсказку. Таксі, таксі, таксі. Я влезу туди. То Малвар Стріт, фаста. Будь ласка, швидше. Що таке Вай Долорес, треба спросити. А? Долорес, шукайте Долорес. Мені кажеться, завдання тут будуть дуже жорсткі. Thank you. Так, Долорес. Hello. Добрий день. Ви знаєте Долорес? Долорес. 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 Олена та Олексій, пара із Сімферополя, першими дістаються старого ринка. Однак місцеві не квапляться їм допомагати. Знайти спільну англійську мову із філіппінцями – невже це завдання виявиться непосильним для пари звичайних українців? Адрес покажи. Малвар. Вулиця Малвар, 142. Вон вони там, ці сімферопольці. Де Лорес или до Лорес? Де Лорес. Де Лорес. Куда они прошли? Прошли туда. Ну ты вообще, походу, слепой. До Лорес. До Лорес. До Лорес. Де Лорес. Вон они то были. Малвар. Вулиця Малвар, 142. Це вулиця Малвар. Я знаю, де Долорес. Стріт 142 з цього. Офігеть, де ж тут Долорес? Долорес. Що, ребятки? Офігеть, вони взагалі ніхрена не знають. Давай сюди. Вони не говорять по-англійськи, взагалі не рублять. Вот оно, наше новенькое заданнице. Маршрутный лист. Поспішайте на Малвар Стріт та шукайте Долорес. Знайдете Долорес, знайдете наступну підсказку. Ну що, погнали. Let's go. Who's Delores? Хто така Долорес? Долорес? Долорес. Тут їздить трицикл з написом Долорес. Ось тут. Напроти, да? Вон он, вон. Вон, походу, это он. Може, на той стороні? You name Delores? Ви Долорес? Ні. Зверніть увагу, місцевий житель розповів Яші та Костянтину, що таке Долорес. Однак через поспіх та неуважність батько і син прослухали підказку. Ти послухав би, вона ж тебе розказала, кого треба шукати. Долорес. Ну, вона Долорес написано, вона розказала, хто це і що це, і де її шукати. І що вона сказала? Я не слушал, ти ж слушав, ти ж переводиш в англійську. Блін, якщо ти не слушав, що ти мені говориш, що вона говорить? Хорошо, давай, біги, біги, куди? Блін, ти взагалі походу, блін, того. Если ты ни одного слова не понимаешь по-английски, какого хрена ты у него что-то спрашиваешь? Так а ты что стоишь на месте, как свинья какая-то? Папа спокойный, я нервный. Яша эмоционально не сдержан. Очень. Просто он не может держать свои эмоции при себе. И он, кажется, если от того, что он сейчас психанет и уедет один, то эта проблема сразу разрешится. Тупое, блин. Давай вернемся к нему и еще раз просим. Лешенька, пошли быстрей. Так иди, я тебе говорю, делай что-то. Я тоже ищу, ты орешь на меня. Ты мне просто говоришь, давай, я ищу. Запал перегонів спричиняє конфлікти всередині команд. Краще б гравцям отямитися та знайти спільну мову. Адже до цього великі перегони залишали саме ті команди, які постійно сварилися. Поспішайте на Малавар Стріт, шукайте Долорес, не дозволяйте вдачі проскочити повз вас. Біжим. Стой, іди сюди. Вот. Долорес – це трицикл. Бачите, трицикл. Долорес – це мотоцикл, що ли? Стоп, стоп, стоп. Долорес? Yes. Долорес – це таксі у них, Долорес. Thank you. Стоп, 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 Долорес, Долорес. Синки, сэр. Чи варта ця пригода виїденого яйця? Завдання не для поїздки. Тоша, іди ти, я не буду. Я? А чого не ти? Не хочу я. Это я. Это ти. Хто буде делать? Ти, я сказала, делаєш ти. Почему? Потому что я не знаю, что здесь будет. Я не хочу. Перед стартом гонки у Києві Олена та Олексій обіцяли одружитися по закінченню перегонів. Та, здається, з кожним етапом гонки у пари виникає все більше непорозумінь. На місці ви маєте з'їсти 6 балутів. Балут – варене качине яйце із повністю сформованим зародком всередині. На смак балут як тухле м'ясо. А запах цього делікатеса можна порівняти хіба що зі смородом каналізації.
Каченя всередині балута має дзьоб, кістки і пір'я. Учасник, що виконує завдання, має з'їсти таких балутів 6. На вигляд жахливо, але місцевим цього казати не можна. Образяться, адже балут – улюблений делікатес філіппінців. Філіппінці вважають балут делікатесом та потужним афродізіаком. І їдять його із задоволенням. Утім, для непідготовленого шлунка це завдання може виявитися нездійсненним. Люша, представь, що це просто варена уточка. Чекайте тут. Магазин Грейнс. Хто знає? А ви тут живете чи взагалі в звичайній прохожі? Зупиніться тут. Ви не знаєте, хто така Долорес? Це зібуть якісь обоснувательні знаки. Я думаю, Долорес це тут має бути. Вона на ринку по-любому торгує. Не дозволяє проскочити мимо вас. Може хтось, що проходить мимо. Перше ми подумали, що це щось має якась бути тваринка, яка буде перебігати, щось має рухатись. Покажіть нам Долорес. Хто така Долорес? Ви знаєте Долорес? Who is Долорес? Ви Долорес, ні? Ти уверен, що Долорес – це ім'я? Поспішайте на Малвар-стріт та шукайте Долорес. Побіжали! Тексі, тексі! Швидко, швидко! Обратіть внимание, не дозволяйте вдачі проскочити повз вас. Где-то там что-то буде скакати. Где-то здесь. Так, ну что? Проколоть надо сначала? Чем их прокалывать? Стукни его одно об одно. Вот так как-то, да. Ковыряй. Я не хочу это видеть даже. Они так за тебя переживают, вроде не каждый день это едят. Блин! Як і першим з усіх учасників починає їсти балути. Батько кепкує з сина. Схоже, він не дивиться довкола і не думає про місцеву антисанітарію. У той час, як на Філіппінах досі панує епідемія холери. Жуй давай! Йоп! Мама, що це таке? Фу, блін! Чисть давай! Тільки ти його почисть і закрой глаза і сожри. Де це місце? Тут бы какое-то обозначение. Ну вон, смотри, все столпились, походу, там где-то. Давай, хавай его, раз как? Почисти, съешь. Ты сказал, будешь делать это задание. Таких 6, не одно. Одна на тебя надежда. Папа! Поспішайте на Малвар-стріт та шукайте Долерес. Знайдете Долерес, знайдете наступну підказку. А ми вдвох сядемо тут? А постараємося. Даруйте, що таке Долорес? Це трицикл. Він їздить довкола. Долорес – це трьохколесний мотоцикл. А-а-а. Це Долорес? Він їздить довкола. Малавар. Вулиця Малвар. Старий ринок. Старий ринок отам. Вот это, вот это. Thank you very much. Ищем Долорес. Название? Я не знаю, что это. Это может быть чашка, кружка. Вот чувак едет с желтыми рукавами, смотри. У вас есть конверт для нас? Ну, все уехали, по-моему. Да никто не уехал, все ходят. Ты видишь девочек? You know what... Что такое Долорес? Трицикл. Что это? Велосипед? Нет, трицикл. Вот такой? Так. Приїжджає з надписи, десь Долорес тут написано. Я ригану, папа, ти є сюди. Там відро є, ригань. Що це? Хто це? Я зараз ригану, блін. Окей, сина, окей, ложи, не зациклювайся. Подумай о чому-то хорошому. Балут. Це нормальне тут яйцо. Пішти 6 яїць балутів, традиційно філіппінських. Почисти 6 разу. Перечень блюд, который самый опасный в мире. И вот этот блюд был один из самых... Нет, это первый. Самый первый, это конкретно, да. Конкретно первый. Первое, самое страшное блюдо. Я четко запомнил, что это Филиппины. И вот он ехал, только бы не блюд, только бы не блюд, только бы не блюд. Ты все почистил? Да не все, ты видишь, что я не могу... А, фу, блядь! Thank you. Де Долорес? Долорес. Де Долорес? Уже сюда. Де Долорес? Це трицикл, на ньому написано Долорес. Якого кольору? Синього. Ви Долорес?
Завдання для одного, я роблю. Ви ріжете на старий ринок Old Market, на місці ви маєте з'їсти 6 яєць балутів, традиційні філіппінські, щоб отримати. Запиши. Опять якусь гадість, я тільки хрені не хотіла їсти. Ну що, з'їш? Яків та Олексій почистили усі балути, однак жоден із гравців ніяк не може наважитися та почати їх їсти. От не уйди отсюда вообще! Да я вообще не смотрю, блин. Думаешь, мне приятно смотреть на это? Попарайся хотя бы пополам его раскусить. По целое не влезет. Да ну вы что ржете, блин? Да давай. Зубик, крылышко. Особенно волосики так торчат между зубиками. Это вообще самое высокое. Фу, блин, гадость. Можешь отказаться, пока не ездят. Молодец, Леша! Молодец! Я даже смотреть не могу! Это Сити. Мені Долорес. Нам потрібна Долорес. Долорес тут. Тут? Так, на вулиці. Це трицикл. Дякую. Магазин Грейнс. Де це? Не знаю. Туда, туда. Ви розумієте англійську? Хто розуміє англійську? Одразу кілька команд застрягли на простому на перший погляд завданні. Учасники жаліються, що місцеві не розуміють англійської. Та чи розуміють англійську самі гравці? Адже їм кілька разів пояснили, що Делорес – це трицикл, а вони вже 100 разів пройшли повз нього і нічого не помітили. Даруйте, нам потрібна Делорес. Він їздить довкола, це трицикл. Окей. Окей. Долорес! Це Долорес? Де? Оце? І Долорес! Оце? Долорес! Долорес? Та ні, не шути! Да, супер! Да, Долорес! Це і говори матч! Чи варта ця пригода вийдено яйця? Завдання не для боєстів. Я виконую завдання для одного. Еще кусочками ешь. Смакует, подлюка, да? А соль можно? Соль! Посоли! Ешь, ешь! Ешь, ешь, ешь! Фу, як воняет! Спочатку проколоти яйце, потім вилити бульйон, потім зняти шкарлупу. Читаю дотошно, бачу там ті каченята та юшка. Це буде зараз істерика, це буде сльози. Я йду збирати суп. Я розумію, що ми не справимось. А хто у вас? Лера, да? А хто здесь виконує? Лера, да? Красуня зі Львова Валерія опиняється віч навіч зі своєю найбільшою фобією. Понад усе дівчина боялася, що їй доведеться їсти щось гидке. У львів'янки миттєво починається істерика. Він живий? Ні, не Я візуально не можу. Я не їм суші, я не їм нічого. Я їм котлету по-київську і картошку, і люб'є. Ну воно ж труп, реально, що труп треба жарити. Ось ця адреса, для якої знаходиться Долорес. Боже, які вони? Не знаю. Чесно. Ігор! Я здесь. Thank you. Как ты увидел вообще? Да блин, я красавчик. Опа, задание для одного. Давай я его сделаю. Хочешь? Ты хочешь очень сделать? Да мне плевать на самом деле. Давай. На тебе тогда. Чи варта ця пригода виїденого яйця? Завдання не для боязких. Пить яйца. Походу, да. Та я яйца вообще могу пить. Так. Пошли. Балу – це как качине яйце із зародишем всередині. Там вообще цыплаки. Йоханий бабай!
оттуда. Я разламывал эти лапки. Эти были, шерсточка была, и клюв. Оно там прилипало к небу. Ну, ладно. Какой ты у меня молодец, вообще просто. Я второе только ем. Молодец! Пересилюючи себе, Олексій доїдає вже другий балут, а Валерія досі плаче над завданням і не може на нього наважитись. Це вже мені волосся. Який білок, там труп дохлого тенця. Знаєш, я сама більше боялася. А тут що, флажок довжий? Боже, Наташа. Все нормально? Ой! Thank you very much. Ой, Наталка, тут убитися можна. Болоти сюди, дякую. От вони всі. Наташа, становись. It's mine. It's mine. Це для мене? Yes, yes. Man. Нам потрібна Долорес. Я не знаю. Я б йому зараз по голові дав. Долорес. Thank you. Завдання для одного. Чи варта ця пригода виїденого яйця? Завдання не для боязких. Ну я виконую. Все, вперед. Кошмар. Голова! Голова там! Не виплювай його. Держи мысли, деликатес, очень дорого стоит, понимаешь? Главное не жевать, наверное. Вот именно страшно было, когда ты это увидел, и когда я видела, как другие люди едят. Я решила абстрагироваться, представила себе, что это блюдо стоит 500 евро. Да, и у меня это получилось, реально у меня это получилось. Нормально? Ну, там вот скажу, я не знаю, как есть. Я бы никогда в жизни не смогла, просто никогда в жизни. А ты не смотри, Наташа, не смотри, моя золотая. Спасибо, что накормили, не дали с голоду умереть. Открывай. Читать сможешь? Вирушайте до поштової скрині біля пам'ятника Павичу на набережній Бейвок. На кожному етапі великих перегонів команди надсилають листівки до Києва. Адже тільки та команда, яка першою дістанеться фінішу з усіма листівками, здобуде перемогу у великих перегонах. Цього разу, щоб отримати листівку у поштаря, команди мають зібрати на одній фотографії не менше 20 філіппінців. Четверо з місцевих мають бути у капелюхах, один із мітлою, один із квіткою і ще один повинен тримати у руках велику м'яку іграшку. Фото у жодній іншій комбінації поштар не прийме. Яків та Костянтин – перша команда, що впоралася з балутами. Вони вирушають на наступне завдання. А от Валерія й досі не може побороти огиду та страх. Чи зможе красуня пересилити себе та, зрештою, виконати завдання? Богдан, ну як з'їсти трубутки? Ну що це приколики? Ну то скінчатись можна. Нам потрібна Долорес. Скрізь одна та сама адреса. Що за прикол? Вибачте, ви не знаєте, що таке Долорес? Трицикл. Трицикл – так він їздить довкола. Я так і думала, що це машина. На них кожне моє ім'я. Пожалуйста, вже, давай. Молодець. Деликатес, Наташенька, ты ешь, а я рыгаю, понимаешь? Где яйца? Полный пи***, полный. I must eat it. Я повинен це з'їсти, так. Зняти шкарлупу та з'їсти весь зміст яйця. Запивай. Ты ешь? Уже без пяти минут живого гуся. Конечно, отвращение, блин, отвратительный просто, даже с виду своей. Этот уже рвет. Last one, last. Останний. Сегодня. Я, по-моему, больше не ем ни утку, ни гуся. Все.
використовуючи наданий вам мандарин одну. Цифровий фотоапарат, умовте не менше 20 місцевих жителів сфотографуватися з вами. Вже друга команда залишає балути та вирушає далі. Валерія ж і досі не почала їсти яйця. Богдана, подивись на нього, у нього пір'я росте, у нього росте пір'я. Це той самий білок. З пір'ями? Ти хоч сама віриш, що мені брешеш? Можливо, дівчатам варто відмовитися від завдання, доки не пізно. Адже зараз вони ще можуть відіграти 4-годинний штраф. Відмовляємося? Thank you, sir. Андрій та Ірина нарешті знаходять Делорес. Однак їхні розриви з іншими командами становить 1.5 години. Їм треба дуже зважено підійти до вибору, хто з них їстиме балути. Адже від цього може залежати їхня доля у перегонах. Чи варта ця пригода виєденого яйця? Завдання не для боязких. Роблю. Вирушайте на старий ринок Old Market. На місці ви маєте з'їсти 6 яєць балуців. Почекай, це Old Market. Я буду їсти говно якесь, Андрюха. Пішли, Old Market, ідем. Вон метла. Дай метлу. Дивми. Станьте тут. Ідіть сюди, будь ласка. Що ти хочеш? Фотографувати нас. Всіх вместе 20 чоловік треба назбирати. 20. Ти що, сумасшедше? Поддельно. Олена має рацію. На фото повинні бути усі 20 філіппінців разом. Та Олексій вкотре наполягає на своєму. Невже ця сімейна суперечка стане для них фатальною? Спасибо. Камін, сер. Батько і син теж помиляються і починають фотографувати людей по одному. Один мусить тримати рукавиці, один мітлу. Thank you, ma'am. Thank you very much. Отак це сажать, скажи. Наташа їсть, капець. Отказуюся. Ми вибудемо тоді, я не хочу, щоб ви вибудемо за мене. Ігор, перестань оце падати біля мене, так точно. Королеви краси зі Львова згаяли на цьому завданні вже цілу годину. Якщо Валерія відмовиться зараз, дівчата навряд чи зможуть відіграти штрафний час – 4 години. Якщо вони відмовляються від завдання, їх уже ніщо не врятує від поразки. Просто чесно, бо Богдану не хотілося підводити. І за командного духа. Закрой глаза, Ігоря! Давай, гоу! Кості можна випльовувати. Поки красуні переборюють свої фобії, тато і син уже закінчують завдання із фото. Вони думають, що все роблять правильно. На них чекає жорстоке розчарування. Самий большой. Це ембріон, це маленька там каченя, чи хто вона була, навіть не знаю, знати не хочу, хто вона була. Це взагалі просто клюві, лапи. О, я навіть не хочу про це думати просто. Фу, я хочу забути. Ненавижу тебе, Вася. Я тебя реально ненавижу. Поцелуй.
Наталка, ты сделала подвиг. Помог ты не меньше 20 місцевих жителей сфотографироваться с вами. О, Боже мой. Поки гравці радіють перемозі над власним страхом, у напрямку острова Палаван продовжує рухатися тайфун Пабло. На сусідніх островах, якими тайфун пройшовся напередодні, підраховують кількість жертв, а тривожні звістки про стихійне лихо починають доходити до України. 230 загиблих, сотні зниклих безвісти. Територію Філіппін пройшовся тайфун Пабло, спричинивши повені і суви ґрунту. З-під завалів будинків досі витягують вцілілих і мертвих. Кілька населених пунктів цілком ізольовані від решти країни, і про реальне становище там поки що нічого не відомо. Тайфун Пабло називають несподівано потужним. Наразі невідомо, чи умине тайфун острів Палаван, чи переросте у руйнівну хвилю цунамі. Чи накриє острів завісою тропічної зливи? Відтак, що миті перегони може припинити стихія. Yes. А ми з ними повинні чи ні, Наташа? Да. А ми є? Есть... Ідіть сюди, будь ласка. А що, ми в шляпах всіх, Наташа? Третій. Yes, третій. Thank you very much. 13 чоловік можна по одному. Можна зібрати кучку і все, щоб уже всі були, розумієш? І все. Я не рюкзак нормально. Чуєш мене чи ні? Да. Мені так нормально. Що я сказав? Я не буду його бігати, мені так зручно. Андрій та Ірина витрачають дорогоцінний час на сварки. Вони вже півгодини ходять біля старого ринку і не можуть побачити стенд із балутами у себе під носом. Нам потрібен старий ринок. Це він? Так. Читай, читай, підсказ. Ми шукаємо яйця. Та вона не знає, Андрюха. Це традиційні філіппінські яйця. Балут, балут. Балути. Балути вам туди. Thank you. Thank you. Балут, почитай підсказку. Ну, Андрій, ну почитай, стань. Ну, п'ятий раз тобі кажу. Та зроби мені, що хочеш. Тим часом лікарі Володимир та Олександр наздоганяють інші команди на балутах. Вони розуміють, їм не можна втрачати ані секунди. Василіч! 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 Этот бы не смог бы это сделать, потому что он бы кривился там и блевал бы непонятно. Да ладно. Ну, я знаю, что ты вечно голодная обезьяна, но все равно это было бы тебе не в такой кайф. То есть я избирательная обезьяна. Однозначно, Лера была не готова воспринимать эту пищу. Давай! Мене що просто треба перетравити? Вирвиш! Я тобі сама ці два пальці запхаю в рот. З одної сторони спортсмени, як, перепрошую, як народжують дитину, з другої сторони вона, я думаю, я зараз до вас приїдаюся просто. Чому це зі мною відбувається? Це як говно! Питання для одного. Давай я його зроблю. Ти хочеш, хочеш зробити? Та не плівати на самом деле. Андрюха, як тут смердить, як тут смердить. Паламіган секшн of the market. Excuse me, Паламіган. Де тут павільйон з яйцями? Ці молоде качня треба з'їсти. Давай, друже. Не, не за Саша. Давай. Я тобі ще водички дам. Давай, давай, давай. Давайте! Погнало следующее яйцо. Ужас! Друже, давай, последний рывок. Глотни ниже, просто глотни, глотни! Быстренько. Глотай. Все, все, здесь на ходу допьешь. Окей. Окей? Серед присутніх команд лікарі прийшли на завдання останніми, а впоралися першими. У спортсменів немає іншого виходу. Потрібно з останніх сил наздоганяти конкурентів. Дякую. Окей. Ще один. Какой вонбор? Іди в бані, я приб'ю тебя. Читай, я не могу. Thank you very much. Как же все равно я вас ненавижу всех. Мовте не менше 20 місцевих жителів сфотографуватися з вами. Кто желает со мной фотографироваться? Фотоаппарат. Сюда, go фото. Все, 20 есть, Таня. Вирушаем, не тук-тук. 22, 23, 24. Ну, надо сколько? 20, не меньше 20. А, все. Сейчас мы едем на почту. На набережный Бейвок, еще в Пуэрто-Принцесса.
Як і ви, Костянтин, першими дістаються набережної Бейвок. Суворий суддя уже зачекався. Зараз їхня доля у руках поштаря. Ага, давай сюди, я буду покажу по очереді. Подожди, давай. One, two, three. Но? Задание было как? Сфотографироваться с 20 людьми местного происхождения в определенных каких-то нарядах. Мы выполнили все точь-в-точь. Единственное, это была не командная фотография, а было каждый 20 отдельно. Мы с 20 и сфотографировались. То есть, не меньше, так надо вместе 20. Не, ну это пиздец. Какой-то, понимаешь? То есть надо было задание, писать сразу, у меня что это всегда должны 20 парило, человек блин, вместе задания. Быть, а не 20. Мы 20 человек собрали, только с каждым отдельно. Отдельных 20 человек идем собирать 20 человек. Где их тут 20 собрать? Идем, вон сидят. Дивіться за мить у великих перегонах. Чи зуміє Ірина перемогти себе та з'їсти балути? І чи зможуть Яша з батьком знайти вихід з безнадійної ситуації? Тайфун емоцій за мить у великих перегонах. Шоу «Великі перегони» на 1+1. Сім команд сьогодні підкорюють Філіппіни. Учасникам уже довелося перебороти огиду та страх перед невідомим. Напруга зростає. А на острів, де триває гонка, насувається жахливий шторм. Давай сюди, я буду покажу по очереді. Подожди, давай. One, two, three. Но? Ідем собирать 20 чоловік. Де їх тут 20 собрати? Ідем, вон сидят. Вон он, пошли. Hello. Слава. А я тебе говорила, не слушал меня, блин. На балауток есть. Пробачте, а де тут пошта? Пост. Hello. Добрий день. Ось наші фотографії. I now show. Усі 20 людей повинні бути на одному фото. Вместе 20 чоловік повинні поставити. Поки Валерія з останніх сил доїдає балути, кмітливі лікарі збирають людей для фотографії просто серед ринка. Четверо в шляпах. Пліз. Там, де з метлою, який був? Метла. Фото. Вот, женщина в шляпе. Ага, это наша шляпа, я его привел. Дай ему метлу. Если бы я видел, что спортсмены собирают группу людей на фотографию, я бы никогда не подошел и не стал бы говорить, дай метлу, я вот здесь вот сфотографируюсь с этим человеком. Теребить вот эту вот напряженную атмосферу я бы не стал. Просто мне был человек на одну секунду нужен. То есть я говорю, дайте я сфотографируюсь. Нет, это мой. Я говорю, ты же купил его. Мастерич, я тебя вспомню это. Три пари, чиї фотографії не схвалив поштар, намагаються переробити завдання на місці. Однак зібрати стільки народу на безлюдній набережній дуже непросто. Її треба цвіти. 3, 4, 5, 6. Ще 14. Зараз я всіх заберу. Сер, пліз, го! Хлопці, будь ласка, ідіть сюди. Сер, пліз, камін! Яш! Фотка должна быть всего одна. На этой фотке из 20 человек один держит обезьян, другой держит четверо из них в шляпе. Ты понимаешь, что ты не соберешь. Ну, смотри, а может, все-таки на базар лучше, Наташа? Мы побыстрее, тут недалеко. Тань, послушай меня, пожалуйста. Давай возьмем, Наталка, давай быстрее мы, гораздо быстрее. Ком. Поехали, не соберем, все, базар, плиз, сэр. Старий ринок. Yes. Где тональный крем? Моя красуня молодец! Справилась! Умовте не менше 20 місцевих жителів сорокуватися з вами. Ви будете спокійно, ви будете, треба догнатися. Пусти. Фото, ван. Цвіти. Весь. Цвіти, это, конечно, капец, ты так и не понял, где я их взял. Стояла какая-то образ какой-то, там икона. И там такая алюминиевая коробочка была, и там эти цветочки стояли. Я сейчас принесу. One minute, окей? Вот
шляпы, Валерія, куди сюди? Використаємо їх так само. Там ми вже зібрали 20 чоловік, вже мізки підійшли. Такі, можна ми типу, з ними сфотографуємося? Ми допомагаємо вам збирати, а потім з ними фоткаємося. Кого ще треба? Окей, 12 персоналів мають. Мізками у нас вже вийшло щось, нечто тандема. Тобто вже Лера організовувала цю толпу на качественном англійському язикі, просила їх не розходитися, улыбаться і все остальное. Саша бігав за свинками. Excuse me. Tell me, please, one photo, і я верну, окей? Okay? Thank you. Вот так, yes? А метла, where is the метла? Дай метла. Чтоб все влезли, все влезли. Шляпа, раз, два, три, чотири. Є. Чотири. Ігрушка, цвіти. Ти мені не сказав, ти мені не говорив зовут. Бачу, жіночки наші. Це делікатес. Іра та Андрій витратили майже 2 години на пошук балутів та сварки. Щоб наздогнати інші команди, Ірині доведеться їсти балути надзвичайно швидко. Та чи під силу таке завдання тендітній дівчині? Коли я доходила до цього етапу, то вибігала Валерія, і вона плакала так от. Іра, Іра, де тебе обійму? Обіймає мене так. Я кажу, що таке? Там ці зародки, їх треба буде з'їсти, а там є кігті, і нігті, і там все, що хочеш. Excuse me, я вот это big іграшку. Wait. Окей? Пік. Все. Погнали. Куда? На эту улицу ловим такси. А тут нельзя? Thank you. Велику м'яку іграшку, Льоша. Ну, отож, вон вони іграшки. Швидше, оцю. This one. Чого ще осталось? Люди тепер, все, цвіти, шляпи, этот, тепер побольше людей. Ходімо зі мною. Там візьми. Скільки, посчитай. Раз, Come on, man. 5. 20. Будь ласка, швидше. Please, go faster, please. Цвіточок, метла, все видно. Так, метла. Ігрушка, цвіточок. Зачекайте хвилинку. Wait for a minute, please. Пошли. Зачекайте хвилину. Ми хочемо з вами сфотографуватися. With you. Можете покликати друзів? Так. Кличте. Хто зібрав тих 20 чоловік? One second. Ищеш, поки 21-й сфотографує. Двоє убежало. Куда стоять? Говорим, нам надо 4 шляпы. Мы поворачиваемся. У них 24 уже в шляпах. 24 в шляпах. Говорим, поснимали, обиделись. Игорь, подожди, надо игрушку взять. Игрушку. А где игрушку? Там где-то. Stay there. Чекайте тут, мы зараз повернемось. Do you okay? Thank you very much. Thank you. 20 people together. Yes, 20 people. Yes. Come. Пойдем, шляпа, пойдем. Щелкнуть. You with head, it's very nice. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Вы высокие, вы ниже, вы на носочки. Сюда. Ира, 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 Ира. Ирчик, молочинка. Нормальне яйце, білок. Яйце далі теж. Це разом. Правильно. Просто ковтни. Жувати не треба. Скільки ми йшли останні, я знала, що просто в мене не було реально іншого вибору. Я себе налаштовувала, що я маю їх з'їсти. Окей. Умовте не менше 20 місцевих жителів сфотографуватися з вами. Двадцять людей, капелюхи, квіти, а де мітла? Broom. Broom, sir. What? This one. This one. Окей. Окей. Виходи.
20 людей, навіть більше. Окей. 60 песо. 10 у тебя вся! У тебя все деньги! Нет! 20 людей, 4 в капелюхах. Yes. Okay. Thank you. Okay. Правила не брось. Oh, thank you very much. Thank you. Так, пляшки, рибки. На цьому етапі перегонів команда повинна вибрати одне завдання з двох. Тим, хто обере пляшки, доведеться провести кілька годин під пекучим сонцем на безлюдному острові. Адже підказка ховається від гравців у пляшці на березі острова. На острові 1000 пляшок. І лише в 7 із них заховано підказку. Якщо нашим учасникам не пощастить, їм доведеться перебрати усю 1000 пляшок. Якщо ж команда обере завдання рибки, гравцям випаде змога відчути себе у шкурі місцевого рибалки. Учасники мають порахувати рибу у кошиках і назвати судді точну кількість рибин. А їх тут близько 1000. Якщо вони порахують правильно, то отримають наступне завдання від судді рибалки. Мені за це рибки ловити рибу. Я не вмію ловити рибу. І то так довго буде, що давай пляшки поїдемо. Пляшки. Погнали. Ми вибираємо пляшки. Пляшки. На. Тихонько читай. Вирушайте на безлюдний острів Гадобу та шукайте серед тисячі пляшок, які викинули на берег вашу наступну підсказку. Пошли швидше. Йдемо швидше. 20 песо, 40 песо, 60 песо. Я маю право собі зробити вот так. Thank you very much. Thank you. Thank you very much. Завдання на вибір. Рибки, пляшки. Рибки. Будемо пригати. Поки три команди вирушають на безлюдні острови Адобо та Лілу, тато і син ніяк не можуть повернутися на старий ринок. Водій трицикла не розуміє Яшиної англійської та кружляє вулицями Пуерто-Принцеси. 20 people! І свінькам, іди туди. Не треба сфотографувати. 20 people together. Четверо має бути в шляпах. 1, 2, 3, 4. Я намотив мітлову. 15. У великих перегонах ситуація може змінюватися щохвилини. Закохані Ірина та Андрій, які йшли з величезним відривом, наздогнали подруг Наталю та Тетяну. Адже подруги не зуміли зробити правильне фото з першого разу. Go! Шляпи, нам шляпи надо. Іграшки, нам потрібні іграшки. Дайте, будь ласка, квіти. Оці підходять. Good. Та 20. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20. 20. Пусть буде лишнє. Hey, nice. Thank you very much. 1, 2, 3, 4 у капелюхах. Є. Добре, дякую. Thank you, everybody. Коли Наталя з Тетяною та Ірина з Андрієм вирушають на набережну до поштаря, Яша із батьком нарешті приїжджають на ринок. Ти толпу де-то бачиш взагалі? Зараз заберемо, папа. От толпа, велика толпа. Ні, дайте ж думати, що неправильну фотку зробили. Що? Отвали! Неправильна фотка. Thank you very much. Виходимо, Саша. Лікарі першими дістаються порту. Їм потрібно дістатися безлюдного острова Лілу, а зробити це можна лише на старому рибальському човні «Банка». Одіваємо жилети сюди. Над островом збираються хмари, і поки що важко сказати, це чергова тропічна злива чи перші ознаки тайфуну Павло. Тепер доля лікарів у руках стихії та місцевого човняра. Саша, пряча ту всю фігню. Та мені є, ніхто не запрещав. Hello! Ой! Yes! Показувай! Грушка, веник! Є, 4 шляпи є! 1, 2, 3. Фоп там, бабуся. Добре. Погнали. Так, пошли. Вот Павлович, риба. Поти? 40, 60. Да. Клей, я сейчас буду писать. Да. Excuse me. One moment. Okay, thank you, sir. No,
На мытью, будь ласка. Салават! Наталка, я тебя готова целовать за этих цыплят. Куда хочешь. Украин. Хрещатик стрит. Все, хватит. Все, бери ручку. Все, пошли. Бросаем. Пошли, отправляем. Thank you very much. Окей. Задание на выбор у нас. Пляшки или рыбки? Да, пляшки. Ну, может, надо их собрать, а рыбки ловить их тяжелее гораздо. Да. Мы берем пляшки. Пляшки выбираем. Вирушайте на безлюдний остров Адоба. Та шукайте серед тисячі пляшок, які викинули на берег, вашу наступну підказку. Таксі! Ладно, побіжали все. Чуєш, нам треба просто показати фотки, малыш. На самом деле все догнали. Ну, факт, що вони правильно сфоткали, вони дуже швидко все це зробили. 20 людей з квітами, з іграшкою. Со шляпами ми знайдемо цвіток, тільки головняк. Ось стоїть цвіток. Потрібні квіти. 10 хвилин. Окей. І шляпи залишилось? Там уже знайдемо шляпи на місці. Please. 20 людей. Фото, будь ласка. Come in. This day, please. Фото and 20 person. Come in, sir. Go, go. Come in. Ma'am, please. Считай їх, считай. Я считаю, считаю. Загоняй. Сколько? Загоняй. Сэр, пліз фото. Please. Одне фото, будь ласка. Нам треба в шляпі. Шляпі треба одну, 4 чоловіка. Так. Є, все, готово. Є, thank you, thank you. Thank you, thank you. Так, забираємо горшок, як, розносимо речі. Бігом, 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 батя. Тато і син зробили фото вдруге. Цього разу нібито все правильно. Та їхня радість може бути передчасною. Наташа, я буду снимать, бо там, скоріше всього, вода да, буде. Таня, Таня. Лодки там. Да. Go, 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 go. Bye, bye, bye. Bye. Это спортсмены едут. Офигеть. Go faster, please. Go, go. Девочки вообще сзади. А? Девочки могут вылететь сегодня. А что? Они не могут съесть эту. Они съели. Ты их видел? Да. Нет. Они фотографироваться хотели. Да? Боже, яка ти в мене малишенька, я б шоці, Валерія, тут поборола свій страх. На тобі кульочок? На. Якщо можеш, давай ті яйця назад вертай. Так? Це правильно зробила? Thank you. Thank you very much. Thank you. Завдання на вибір, Ірка. Пляшки і рибки. Пляшки, мабуть. Вирушайте на безлюдний острів Адобо та шукайте серед тисячі пляшок, які викинуло на берег, вашу наступну підказку. О, весело буде. Побігли. Саша, нам треба приїхати на остров Лілу. Понял? Потому что здесь два острова. Один Адобо. Ну, и видишь, я тебя слышу. И что? И что? Если он нас не туда везет, блин. Вот, вот. Стар! Вау, вау. Лилу! Лилу! Лилу Айсланд! Он не может, он уже черпает воду. Сейчас перекинемся, блин. Уже повернувшись на набережну, Яків та Костянтин вирішують перевірити фотографію і з жахом помічають, що на фото не видно мітли. А ця умова обов'язкова. Твою, блін, наліво. Где же венік? Блін, кому ти давав венік? Кому? Типу, я ж знаю кому, ти не знаєш. Іщи тепер, кому я давав. Папа почав забрасувати діло. Йому стало вже, він розумів, що він останній йде. І він, типу, вже на спокійне, на легке. Тому що папа здраво все взвішує, а ти тільки на емоціях. І побіжав куди. Ні, ну, блин, а куди побіжав? Поїхали. Куди поїхали? Обратно поїхали! Ні, ну що з тобою, блін, роботи? Поїхали! Задовбав, блін! Як же, блін? Пліз. Назад на ринок. Купить базар? Yes. Ну, а сейчас, я тебе говорю, иголка в стогу сена опять будет. Дуры найдут, а я с математическим анализом буду втыкать, на площади разбивать. Ого! Лодочки. А, вот, правильно. Свет. А де чуванбанка? Тут. Фе. Алелик, выкли. Богдана, скоренько, де ти є? Швидше. Будь ласка, їдьте швидше. Швидше, будь ласка. Ми опаздуємо. Ми вже пожинали всі ці яйця. Але, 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 але. Треба щось виставити. Що з ними сталося? Вони ж реально від їх цеплят тих самих перших, ні? Ну куди розворачуватися? Куди ти їдеш? Ти не так погано вже їла. Дівчатки, поїхали вже, так? Гоу фаста, йоперний театр!
І знову лікарі перші. Вони першими дістаються острова. Та чи на той острів висаджуються колеги із Запоріжжя? Це точно цей остров? Айсленд Лілу? Ну? Капітан не на тот остров, хотя ему объяснили русским языком, куда нас везти. Убью сейчас! Лилу! Айсленд Лилу! А это что, Адаба? Вы ж местные, ну знаете Лилу! Это Адаба! Вроде все сделали хорошо, блин, но из-за этих, блин, тупорылых извозчиков, как всегда, мы снова тормозимся, блин. Поки лікарі з'ясовують стосунки з човнярем, батько і син знову вертаються на базар. Уже втретє. Місцеві вже в курсі. 4 капелюхи, одна мітла, одна квітка і велика м'яка іграшка. Надо знайти головне в шляпах. Yes. One more? Yes. Нам потрібно 20 людей. 20 persons. Як ми їхали третій раз, ми вже знали, в якому магазині взяти цього зайця здорового, у якої тітки забрати мітлу, де взяти вазон. Тобто ми по точкам пробіжали, всім hello-hello. 5 minutes, забрали то, що нам треба, потім це вернули. Цвіток. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, поїхали. Thank you, sir. Thank you. Все є, точно? Так, да, точно, на першине. Bye walk. Набережна. Вась, Вась, виходи, давай. Погнали, нам треба лодку тепер сісти. Адобо. Острів Адобо, так? Так. Дуже гарно. Here. Very nice. Таня, смотри, банка, Таня. Таня. Ми беремо цю банку. Банка. Yes? Yes. Come. Чекайте тут. Вот шляпа, вот шляпа, вот шляпа. Ігрушка. Дві даже. Цвіток. Завдання на вибір. Пляшки, так. Рибки, рибки, пляшки, риби, риби. Риби. Порахуйте рибу за допомогою традиційного рибальського кошика. Назвіть точну кількість рибок рибальці, щоб отримати наступну підказку. Погнали. Hello? Та швидше, якщо не можеш. Ту лодку відправити, соорудили здесь. Та не шевелився. А що чому не шевелився? Вона може прокинути, вона дуже ніжна. Так, звісно, б***ла тут настроїли якийсь 17 век. Развалюхи какие-то. Лодки, да нет, там. Нормально, Таня, все, получил удовольствие. Ты заводился 3 раза. Твою чего? Ну что, ты слышишь? Это что, так будем добираться? Нет, мотор за веревку зацепился. Видишь, там веревка? Ты видишь, Таня, там веревка? Что, первый раз ездит на ней? Таня, под руку не говори. Все нормально, отчаливаем, отчаливаем, отчаливаем. А я тоже так гарно выглядела, когда ты ездила. Нет, это было природно, это просто, знаешь, так... Просто дійсно як жінка. Ти рвеш, плачеш з емоціями. Це головне, щоб не органіше це перетравив. Але ми могли відмовитись. 4 години ми могли почекати. І я ніколи не відмовляюсь, скажу чесно. Хоч би якими складними були випробування великих перегонів для двох дівчат, Валерія та Богдана завжди намагаються боротися до останнього. Адже від самого початку вони хотіли змінити стереотипи про дівчат, особливо модельної зовнішності, і довести, що жінки можуть змагатися на рівні з чоловіками. Сторону його. Ну куди? Заглохло. What's happened? Що трапилось? Проблема із двигуном. Зараз подивлюся. Зламався? 5 хвилин. Швидше, будь ласка. Йдем просто вже, обогнали дівчонок. Корабль у нас вправо уходить і глохне. А он в трюм заліз. Да, до этого. І ти не заглушили. Нерви Олени та Олексія на межі, і вони починають шукати винних у прикрій випадковості. Під гарячу руку парі з Сімферополя потрапляють львівські красуні, що обігнали їх на човні. Опять, блін. Дівчатки пішли. Обогнали же, красиво так їхали, везде перші, перші. Ото вони там і остановили, за углом тормознули. Дзелінь-дзелінь, нас обогнали. У нас завжди закрадувалось підозріння, що тут щось нечисто, тому що, ну, дуже сильно вырываются на очень сложных заданиях, они вырываются вперед. Опять-таки, потому что девочки, очень сложно некоторые выполнить задания девочкам. И наша команда серед мужчин, бежать мужчины, и мы пробегаем перші. То есть есть речи, когда мы бежим все разом, которые взагалі неможливо підмогли, и мы все равно пробегаем перші. Чому вони в це не згадують? А я не можу. Лера. Можеш, Богдана, ти можеш, повір мені, ти можеш. Я не сплю, я не їм, мене болить голова, мене тріскають сюди на ногу. Я нервуюсь. Якщо нереально, то можна вставати і йти.
мене. Або можна пробувати до останнього. Можливо, нам трошки легше зловити таксі, трошки легше домовитися. От таких речах нам трошки важче бігти. Але нам важче бігти, так, фізично. Ну, тобто, мужчина, можливо, тяжче домовитися за таксі, ну, можуть пробігти. Девочки молодчинки, оторвались 500 метров. И опять они первые, молодцы! Дивіться далі у «Великих перегонах». Кому з команд пощастить знайти підказку одразу, а кому доведеться перебрати усю тисячу пляшок? І чим загрожує командам безвідповідальність місцевих човнярів? Стоп! Мотор стоп! Мотор стоп! За кілька хвилин світ чекає на вас. Ви дивитесь «Великі перегони» на 1+1. Гонка Філіппінами триває, і наші команди продовжують підкорювати безлюдні острови серед бурхливого океану. Наразі учасники мусять перебрати тисячу пляшок у пошуках однієї підказки. Неужели ми приплили? Алілуя! Ой, боже, які гострі камні там. Ух ти, ю! Дай, дай! Дай его сюда. Не надо, не надо. Так, подсказки, нам треба подсказки. Це все човни банка? Нам потрібна банка. Вот банка, вот, є? Так. Да, все окей, є? Я тобі кажу. Да. Окей, окей. Оп. Оп, сенки. Красиво. Если это такой остров, мы по всему острову его будем искать, то мы можем где-то ночевать. Я думаю, надо волноваться по этапу. Давай сначала прибудем на остров и увидим. Да, там кто-то есть уже. Девочки! Прикинь, как они так быстро сюда доехали? Ларія, мені зараз цікаво, вона має бути якась інша, вона має бути відрізнятися. Ні, бо вона не буде відрізнятися, буде рівно така сама, тому ти просто маєш йти і шукати. Ніколи не втрачайся до терпіння, це все. Це не то. Десь тут є пляшка, яка чекає саме на вас. Вам ще пляшки можуть бути скляні або пластикові. Можеш обійти спочатку всі пластикові. Чувак, ми пойдемо задні. Пошли, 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 вон бутилки. Ах, як кажу. Ось так. А ви ж могли обрати рибу в другий раз. Давай сюди положимо ці рюкзаки. Вот кошик. Використовувати ручку, папір, матеріал, інструменти для писання не можна. У нас є пісок. Ми на піску можемо писати. Стоп, стоп, стоп. Стоп. Вот, папа, вот они. Это наш човен? Да. Поїхали. Как Робинзоны. Робинзон отправлял. Я назад запихиваю. Ну зачем? Это я открывала. Чтоб палево, блин, чтобы я тупил. А мне некуда их складывать. В карман у тебя сзади есть. Шукайте іншу пляшку. Можливо, вам варто подквапитись. З кожною пляшкою шанси збільшуються. Може, краще змінити завдання. Вирушайте на... Тихо. Это оно. Не кричи. Нашли. Ах, зараза. Прямуйте місцевим громадським транспортом джипі до головного пляжу Сабанга. Селище Сабанг – найгарніше місце на Філіппінах. Однак зараз у спокійному зазвичай морі розігрався жахливий шторм. Саме тут, в епіцентрі стихійного лиха, на команди «Великих перегонів» чекає Фозі. Щоб дістатися Сабанга, командам доведеться подолати відстань у 60 кілометрів дорогою серед філіппінських джунглів. Обов'язкова умова – учасники повинні їхати саме місцевим громадським транспортом – автобусом, що називається джипні. Учасники впевнені, що поспішають на фініш. Ніхто з них не здогадується, що найстрашніші пригоди тільки починаються. Швидше, Фозі вже чекає на вас. Ці пляшки вам насняться. Давай. Осторожно. Камни. Так что, перебираем тупо все или наугад? Ну, конечно, но этот... Ну, давай искать, а там будет видно. Десь тут находится пляшка, яка чекает саме на вас. Люша, Люша. Вирушайте на трикліцикли до джипі Сухоса. Так, пошли. 6, 8, 10, сотня, Саша, сколько сотен? 500. Большое количество рыбы, большое количество чисел, и нет возможности их где-то писать. Естественно, проще было один считает, второй да, контролирует, один, просто, да, загибает руках, пальцы. 2, 4, 10, 2, 2.
4, 6. Записал мелком. No. No? Ні. Друже, куди ти їдеш? А чого не сюди пливуть? Ну, два острова же. Олену та Олексія привезли на інший острів. Помилка човняра коштує команді добрячих півгодини. Ні, це нам треба. Це принцеса, бек. Нам покажи завдання, откуда ми приїхали. Хонда Бей, Хонда Бей. Этот капитан сегодня, это вообще чудо. Ой-ой-ой, я думала, что Леша, конечно, его это самое перевернет чем-нибудь, потому что они там так тормозили. Вон, Хонда Бей даже написано, блин. Я пока здесь не вижу никаких пар. Я все о чем говорю. Да, пока только пацаны и детки, а пацаны те еще отгадывают. А тем часом над Палаваном збираються величезні дощові хмари. Бутылки! Бутылки! Сеньки, сеньки. Где? Сеньки. Это как иголка в стоге сена. Не вы первый, не вы останний. Конечно. Сколько их тут, Андрюха! Это будет... не подсказка? Да. А? Трудно ползти с гордо поднятой головой. Глаза разбегаются, когда ты начинаешь вытрушивать этот песок и считать, что... Юлия Наташа, тут нам до утра работы хватит, 10 тысяч бутылок. Да, будьте настойчивее. Задание. Вот она совсем рядом, уже теплее. То есть это, конечно, в панику вгоняет. Так, значит, опускаем голову, Таня, и на корячках ищем эту подсказку. Все, хорошо. Що написано? Рушають на трициклі до станції Джипні Сан-Хосе. Звідти прямуйте місцевим громадським транспортом в джипі. Головного пляжу Саванга. Швидше, в фозі вже чекає на вас. Це фінал. Ах ти що? Ай, молодець! Нашли? Да, задання, звісно, не з легких. Як же дівчатки нас так швидко догнали, коли вони їли дольше, ніж ми? Вони, мабуть, готову банду сфоткали. А? Готова банда стояла, яка фоткалась. Вони, мабуть, їх взяли і сфоткались. Львів'янки зуміли випередити спортсменів і тут же втрапили в халепу із човном. Розслаблятися не можна ані на секунду. Ми вертаємось додому. А він нас везе в іншу сторону, туди там, де риб ловлять. Ми говоримо, вези нас в порт. Home. Він не розуміє. Go home. Ні. Треба буде на його зараз викинь звертати, звичайно. Стій. Нам треба в місто. Стій, зупинись. Богдана перший раз зірвався, тому що в основному її спілкуюсь тук-тукерами, я кричу, а Богдана сидить принцеско. Я думаю, вези нас туди. Не треба. Цього разу вже Богдана не витерпіла, теж їм там розказала, що в Африці помідори, бо це було просто нереально. Стоп! Стій, вимкни мотор. Мотор стоп. So, we start. You remember? Пам'ятаєте, звідки ми виїхали? We start. Ми нам два по черзі, бо ми кричимо, ми їх лякаємо. Come back home. Вертаємося додому. Додому. Звідки приїхали? Боже, як тяжко. Милими вийти не вийде бути. Смотри. Блін, хто-то вже справився. Возвращається, скоріше всього. Тато з сином, так, да, тато з сином. Поїхали. Дівочка, так? Ага, ми сюди. Тут кто-то ще є по-любому. Да, є кто-то ще. Ну так, да, тут скільки цих штук? 3? 4? Маритосер! Мура. 10, Саша. 62. 8, 10. 997. Да. No? Ні. No. О, пацаны, извините, что я вас отвлекаю. Я вас не сбиваю со счета, нет? Там 900. Плюс 100. 1011. 28 вот тут вот. Сколько тут вот всего? Плюс 28, получается 111. Там 900. Ну? Разворачивай ее! Сколько мы из-за них потратили времени сегодня? Что ты там стоишь со своей веревкой, блин? Аккуратней, брателыш, давай. Дякую, дуже дякую. Заводи. Друзі мої, дякую. Дякую, вибачте за все. Дякую, друже. Вибачте мені. Дякую, мій френд. Дякую. Все, поїхали.
Поехали. Зірки сьогодні неприхильні до вас. Ірчик, іди сюди. Це завдання тупо на везіння. Ну і на швидкість трохи. Таня, там має бути адрес. Закинув старий сітку море, а там пляшка. Слышиш, тут до утра можна іскати. Може потерти треба, Ір? Тоді вискочить підказка. Вилазь, тише. Вирушайте на три циклі до станції джип Нісан Хосе. Вони знайшли, Андрюха. Вони знайшли. Звідси прямуйте місцевим громадським транспортом в джипі. Головно пляжу, все. Не говори, що це. Наталка, джип Нісан Хосе. Ти у мене умниця. Джип Нісан. Станція джип Нісан Хосе. Thank you. Сан Хосе. Джип Нісан Хосе. Так, иди давай отсюда. Так, у меня тут 400. И 498 – это 1006. Батя просто экономист. Я свои два раза посчитал. Ну, вот, один раз ошибся. Раз, да. No. No? No. Потому что Яша переспросил у меня в тот момент. А, вот сразу да. Вот начнется. Вот Яша переспросил, и, блин, экономист, самый крутой экономист в мире, да блин, из-за того, что я спросил у него что-то. Я с математикой нормально дружу. А те же мужики ходили, посчитать. Вот это орали, ничего. Эти вообще не сбивали меня. Ну, да. Костянтин та Яша вже вкотре демонструють яскравий приклад взаєморозуміння в родині. Зрештою, вони йшли на цей проект, щоб знайти спільну мову. Все, давай заново, давай, папа, у нас нет времени. Красуні зі Львова дістаються до станції джипні першими. У завданні написано, команди повинні дістатися Сабанга саме таким рейсовим автобусом – джипні. Такий вид транспорту існує тільки на Філіппінах. Насправді джипні – це старий американський військовий джип, вручну перероблений на громадський транспорт кмітливими філіппінцями. У годину пік сюди набивається до 30 філіппінців. А ті, кому не вистачило місця, подорожують просто на даху. На розбитій дорозі посеред філіппінських джунглів це диво техніки примудряється розвивати швидкість до 100 кілометрів на годину. Тож на команди великих перегонів чекає ще одна екстремальна подорож. Сабанг – головний пляж. Джипні щойно від'їхав. Ви можете почекати наступного. Однак виявляється, що рейсовий автобус джипні від'їхав кілька хвилин тому. На якому автобусі опоздали? На 12-й часовій. За мить у великих перегонах ви побачите, який несподіваний вихід знайдуть красуні із ситуації з автобусом. І хто з учасників втратить голову у суперечці за першість. Жую, їбать тебе зараз, або що ти хочеш? Слушай, попустись, реально, хорошо? Ураган почуттів. За мить у великих перегонах. Із ситуації з автобусом. І хто з учасників втратить голову у суперечці за першість? Жую, їбать тебе зараз, або що ти хочеш? Слушай, попустись, реально, хорошо? Ураган почуттів. За мить у великих перегонах. Ви дивитесь шоу «Великі перегони». Сьогодні сім команд підкорюють Філіппінські острови. Сабанг – головний пляж. Джипні щойно від'їхав. На якому автобусі опоздали? На 12-й часовій. Чуєш, мені здається, це в зелених. Я їх всі відкрию, але знайду. Тут якісь підказки дуже цікаві. Андрюха! Пішла? Андрюха! Я сказав. Вирушайте на трициклі до станції джипні Сан-Хосе. Звідти прямуйте місцевим громадським транспортом джипні. Швидше, Фозі вже чекає на вас! Бігом! Можемо догнати автобус. Догнати автобус. Thank you very much. Боже, як вони нервують, я почекаю, що не дивитися. Богдана, будь ласка, розберися з ним, бо я буду зараз просто бити. Мем, я можу відвезти вас зараз. Зараз можемо поїхати без графіку. Окей. Скільки? 3000. Добре. Кмітливі дівчата домовляються з місцевими водіями та орендують цілі джипні для себе. Однак за умовами завдання гравці повинні дістатися Сабанга саме рейсовим громадським транспортом.
Умить, коли дівчата орендують автобус, він перестає бути громадським транспортом. Та зараз красуні про це не думають. Поїхали. Thank you! Thank you! Thank you! Thank you! Guys, thank you! Стоп, стоп, стоп. Вон он, здесь, ми правильно. Приїхав слідувати, його зараз хай найдуть. Смотри, зніми, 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 Лен. Стоп! Стоп! Не зупиняйтесь. Не зупиняйтесь. Швидше. Бензин закінчився. Ви що, жартуєте? Ви хочете, щоб я вам платила, а у вас навіть бензину немає? Я поспішаю. У вас є 5 хвилин. Можете заправитися, але якщо я не буду на місці через 5 хвилин, я вам не заплачу. Богдан, можеш просто парафінити, щоб вони просто піщали? Що за народ просто? Вичай, Геннадій. 779-81-23. Вирушайте на трициклі до станції Джипні. Швидше. Фозі вже чекаємо. Аланда! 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 Я ошибся. У нас 1008. Тисячу один. Почему? Я где-то ошибся. Идем? Нет. Да, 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 да. Всех по-разному. Всех по-разному, ты думаешь? Да. Блин. Нет. Давай мы перечитаем. Бегом. Отойди отсюда. Почему, когда они были, ты им ничего не говорил? Thank you very much. Thank you. Good luck. Нам потрібно на головний пляж Сабанга. Де знайти джипні? На станції Сан-Хосе. Go, go, now go. Городський транспорт. Пошли в касу. Вот відкрита каса. Hello. Добрий день. Нам потрібен джипні. Джимні. Вони ходять без квитків. Без квитків? Дякую. Ні, він без білетів сажають. Вон джипні. Пошли, пошли. Джипні! Джипні! Головний пляж Сабанга. Сабанг Мейн Біч. Це Сабанг Мейн Біч. Хуй за драйв. Хто водій? Пи***ц какой-то. Окей, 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 стоп, стоп, стоп. Ну що, спортсмени приїхали вже. Все, вон я вижу на що. Excuse me. Оу-оу-оу! Стоп-стоп-стоп! Стійте, нам потрібен ваш автобус. Увесь автобус. All bus. Спортсмени вирішують не чекати на відправлення рейсового джипні. І так само, як красуні, намагаються орендувати цілий автобус. How much? Скільки весь автобус? Скільки? How much? 5000? 5000? 5000? Ти чого? Ти на автобусі? Налажена связь. Шри-Ланка, Филиппины, сарафанное радио это. Ниточку натянули. О, сейчас лохи приедут. Здесь платили. По сколько мы там? 4 километра 4000. О, ну я тоже сделал. Я $100 60. Пошли другой спросим. Просто тратим время. Сабанг, головний пляж, 2000. Смотри, вон сели пацаны уже. Где? Сейчас садятся, вон договариваются. 2000, так? Садимся. Ох, тут неудобно, я тебе скажу. Головний пляж Сабанга. Леша, адрес скажи. Головний пляж Сабанга. Знаєш, де це? Вон Леша з Леною, нам треба їх обогнати. Да, да. Олена та Олексій, так само, як і дві попередні команди, винаймають цілий автобус. Сабанг, головний пляж. Будь ласка. На відміну від інших команд, вони пропонують місцевим їхати з ними. Однак це не змінює факту, що джипні було орендовано повністю. Залазь! Нам дівчат треба обгнати. Нам, головне, зараз обгнати. Ми Льошу з Леною обганяємо. Це вже добре. Ми будемо на місці через 10 хвилин. Через 5. Через 2 години. Що? 2 години. 2 години? Так, до Сабанга 2 години. Ми їдемо до головного пляжу Сабанга? Так. І 2 години? Так. 2 години? О май гад!
Батько і син – остання з команд, яка залишилася на безлюдному острові. Якщо вони не покваплять, можуть безнадійно відстати від решти учасників. 498 і 500 – це 998. Так. Не треба мене обнімати, ти в рибі весь! Дякую. Вирушайте на трициклі до станції Джипні, Сан-Хосе. Звідти прямуєте місцевим громадським транспортом Джипні, головного пляжу Саманга. Швидше, Фозі вже чекає на вас. У нас ще є шанс. Дякую. Фотоапарат у тебе ж, да, Саша? Да. Трицикл. Гоу. Чотири команди поспішають до станції Джипні. Три команди щодуху мчать на фініш. А тим часом на острові Палаван починається тропічний дощ, який будь-якої миті може перерости в руйнівний тайфун. Іди сюди! Сюди йди! Льоша, хватай його нафіг! Хватай! Гоу! Не переживай, друже. Вон нас обогнали уже другая команда. Можете обігнати цей автобус? Видела? Сабан! Є, сабан! Налево уже було. Ми туди їдемо! Чувак, я догоняю його! Давай! Офігеть, вони догоняють! Їдь по центру. Їдь по центру. У вас не джипні! У них не джипні, реально не джипні! Ох, фух, обогнали! Злой ти, чувак! Мені потрібно в Сабанг. Це сюди? Так, автобус вирушає у другій. Ступім? О май год! Через півтора часа. І що, раніше нету? Ні, треба місця займати, іначе місць не буде. Сабанга. Дружка, тільки давай ближче до виходу. Сабанга? Yes, Сабанга. Сабанга. Садись тут? Вова, ви откуда? З рибок бокових. А ми ні, з пляжа. Коди рибки були? На следующем пляже. І що, ви їх ловили? Ні, ми считали. 1001 штука. Нифига себе. А де спортсмени? Они уехали. Уже уехали? Перед нами с острова, они пляжки искали. Леша вроде кричал, что типа у нас не тот автобус. Только он не знает, что мы договорились с начальником непосредственно. Нет, это же так же называется все. Да, джипни. Так что пусть там радуются, как хотят. Вот они джипни, нет, ну я просто буду в шоке, если это будет засчитаться как джипни. Ну да ладно, главное, не последними. Го-го-го-го-го-го. Вот видишь, как шансы сравнялись. Сейчас сидеть здесь. Идем. О, привіт, папа з сином. Чотири команди – Тетяна та Наталя, Володимир та Олександр, Яша і Костянтин, і Андрій та Ірина – опинилися заручниками ситуації. Вони всі вирушають на фініш одним автобусом джипні. Щоб уникнути сутички на виході з автобуса, Наталія пропонує йти на фініш у тому ж порядку, у якому команди сідали в автобус. Та дехто категорично проти цієї ідеї. Яш, лізь сюди вперед. Мені... Из уважения к возрасту и к бабушкам стать последним в очередь. Ради того, чтобы да, они пошли пешочком? Да, чтобы они пошли пешочком, а я пошел за ними. Я говорю, Наташа, если вы боитесь, что вас никто не толкнул, говорю, идите последними. І коли треба вийти просто з автобуса, то 10 чуваків перестрибне через двох бабусь, аби тільки бути першими. Хоча всі знають, що якщо навіть вони, бабусі, перші вийдуть з автобуса, вони все одно їх переженуть. Як би там не було, бо ми швидші. І хлопці так само це розуміли, але їм все одно треба було їх перешагнути і піти першими. Надо вибігати так, як хто забіжав. Пусть дівчинки перші йдуть. Давай, так, хто об цьому? Є правило написано. А, ну то я тебе розпихну, не бойся. Давай, попробуй. Ну, побачиш, я тебе серйозно побачиш.
метровий 18-річний хлопець, який взагалі за все шоу ні одного слова я в нього не чув. Тут він рот розкриває. Чую, уїбать тебе час, або що ти хочеш? Слушай, попустись, Боже, попустись, господи. Реально, хорошо? Що ти мені розказуєш здесь? Какой ти зашел? Какой ти зашел? Какая разница, как ты зашел? Он там какой-то рукопашник. Блин, да бреки там один раз ударить его и все. Я что, будешь так базарить, честно? Что? Нет, ну, будешь так базарить? Андрей, базаришь, если старше или младше, будь умнее. Thank you, guys. Побігли. Коли красуні зі Львова дістаються Сабанга, тут уже вирує шторм. Команда поспішає на фініш під супровід тропічної зливи. Природа ніби натякає дівчатам, який жах чекає на них попереду. Та вони не розуміють натяків. Дивіться після короткої перерви. Який несподіваний поворот повністю змінить хід філіппінської гонки? Тримайся, мала. За мить ви знову у перегонах. Це великі перегони, і філіппінський етап наближається до своєї драматичної розв'язки. Привіт, дівчата. Видихайте, я поки представлю нашу сьогоднішню господарку. Дуже гарно. Це міс Філіппіни. Мене звати Даяна, і я рада вітати вас у найгарнішому куточку філіппінських островів – селищі Сабан. Дощ закінчився, але неприємності вашої команди сьогодні ще тривають. Справа в тому, що за правилами ви мали пересуватися саме в громадському транспорті, саме в рейсовому автобусі. Ви отримаєте штраф, годину. Я чекаю на вас. Ми приїхали автобус перший. Ми приїхали перший. А ви старші. Я вийду, вона в руки, ось ваші рюкзаки, ви вийдете. Не будемо подробно в лісі, знаєш. І ми подивимося себе. Видите, які тучі великі? Давай, Питон! Подожди, чувак! Мы с подарком! Мы к вам с призом прибежали. Да, нам подарочек вам. Привітайтеся, будь ласка, наша сьогоднішня господарка. Міс Філіппіни Діана Саншайн. Вітаю вас. Цей горіх для дівчини, а у відповідь я вам даю штраф. За що? Ви мали їхати саме рейсовим автобусом. В той час, як ви його орендували, він перестав бути громадським і став приватним. Понятно. Добре. Чекайте годину. Нормально. Пішли, Вась. Тримайся, мала. Якщо ви уважно прочитали умови, там йшлося про громадський транспорт. Ви поїхали чартером, тому ви отримуєте штраф і повертаєтесь сюди за годину. Я чекаю на вас. Прошу. Через 5 хвилин бойова готовність. Таня, доставай мені паспорт і деньги. Давай, бігом. Побіжим. Андрюха, фініш. Вітаю вас. Ви сьогодні довели, що ви можете. Можете долати труднощі, можете перемагати. Сьогодні ви прийшли першими. І за це варто підняти Карлсберг. Але це не означає, що етап закінчується. Разом з тим ви отримаєте конверта і йдете далі. Філіппіни для вас тривають. Вирушайте пішки. До північного краю пляжа Сабанг розбийте табір. Поставте намет, ухваліть його у місцевого жителя, щоб отримати наступну підказку.
Вперше і востаннє у великих перегонах фініш не є останньою точкою маршруту. Команди повинні якнайшвидше бігти у північну частину пляжу Сабан і там зібрати намет. Поки що гравці не знають, для чого вони збирають намети, коли завершиться гонка і що буде далі. Батьки і діти, вітаю вас. Спасибо. Наша сьогоднішня господарка Даяна Санчен, міс Філіппін. Проходьте, ставайте поруч. І вас вітаю, дівчата. Здравствуйте. На мові філіппіно є слово «сало». Воно означає «їсти разом». Сьогодні ви разом їли каченят. О, їли. Сьогодні ви разом навіть приїхали одним автобусом і майже разом прибігли. Проте все одно є певний порядок. Тому я мушу сказати вам, що ви прийшли сьогодні другими. Відповідно. Відповідно. Ви сьогодні треті. Спасибо за підтримку. Молодці. А ви сьогодні четверті. Поздравляю. Але на цьому етап не закінчується. Отримуйте ваші наступні конверти. І прошу, великі перегони для вас тривають. Дякую. Тайфун чекає на вас. Ура! Вона вже навіть не рветься. Вирушайте пішки до північного краю з пляжу Сабан. Розбирайте табір. Поставте наміт, ухваліть його. У місцевого жити, щоб отримати наступну підказку. Почекай, північна частина? Північна. Вирушайте пішки до північного краю. Північна. Погнали. Валерія, Богдана, знову вас вітаю. Так, дякую вас теж. Час вашого штрафу вичерпаний, але це був віртуальний фініш. Етап на Філіппінах не закінчується. Сьогодні ви п'яті. Будь ласка, ось ваше наступне завдання. Що ви так взяли? На одну зарплату. Дякую вам дуже. Він, представляєш, у нас асистування всіх? Розбити табір, поставити намет, оформити його у місцевого жителя, щоб отримати наступну сказку. Пішли. До північного краю. Інструкції ніякої немає, так розумію, так? Розверні оте. Я взагалі в палатках не розбираюсь, батя. Ви це должно бути на землю. Вовнутрь совують, на кашу. Є, ще встань, дай ще один просув. Палки соєдині в цілу. Зараз соєдиняю. Час вашого штрафу вичерпано, і ви сьогодні шості. Сьогоднішній етап не закінчується на цьому. Ось ваше наступне завдання. Вирушайте. Філіппіни чекають на вас. Спасибо. Це, походу, в кінець пляжа. Да. Побіжали, я вмію ставити. Давай, побіжали. Розкладаємо так, щоб було дно. Ще ні. Є. Вот я натягиваю твою сторону. Хорошо. Давай какую-то одну натянем. Просто держи, я буду делать. Хорошо. Вот эта хрень теперь сверху накрыть надо. Давай. Вот вход, наверное, вот этот вход. Короче, погнала все. С кем я советуюсь? Могу понять вообще просто. Выбирай. Так, где-то колышки. Доставай колышки, все. Яша з Костянтином першими встановили намет, а це означає, що завтра вранці вони першими вирушать на наступне завдання. Абориген вручає їм смолоскип, на якому викарбувано час, коли вони повинні продовжити гонку наступного дня. А тим часом добігає кінця штраф Олени та Олексія. Остається тільки надіятися. Будемо чекати, що робити? Вони фінішують останніми. Цілий день пара сварилася і через це неуважно читала завдання. Найбільшою помилкою команди стало те, що вона орендувала увесь автобус замість того, щоб чекати рейсового джипні. І зараз ця помилка може стати для них фатальною. Олексій, Олена, все колись закінчується. Закінчився ваш штрафний час. І сьогодні, після того, як вичерпано ваш штраф, ви прийшли сьомим. Все колись закінчується. Все, але не ваші
філіппінські подорожі. Тому що це не фінал філіппінського етапу, це віртуальний фінал. Ми тут на вас чекали просто, щоб віддати вам конверта із наступним завданням. Більше вас не затримую. Будь ласка. Thank you. Олена та Олексій фінішували останніми, однак сьогодні вони не залишають перегони, адже велика філіппінська гонка триває. На команди чекає ніч у наметах на березі Південно-Китайського моря. У страшний шторм. Під тропічною зливою. В очікуванні тайфуна. Вранці на них чекають нові, надзвичайно складні випробування. Та спочатку треба пережити ніч наодинці зі стихією. Дивіться у великих перегонах рівно за тиждень. Тут метров, капец. Что, переверни меня в этой крокодиле уже. О май гад! Екзотичні країни та екстремальні завдання вже чекають на тебе. Випробування, яких ти не очікував, та подарунки, про які навіть не мріяв, вже на сайті перегони.oneplusone.ua. Випробуй свою силу у пригоді, яка змінить твоє життя. Твої великі перегони розпочинаються 13 квітня на перегони.oneplusone.ua. Бажаю успіху!